Вітаю у промову. Нещодавно почула таке запрошення. Зустріньмося біля 10-ї. Відразу хотіла перепитати, біля 10-ї чого? Вулиці, будівлі, крамниці? Адже прийменник «біля» уживається на позначення місця, тобто коло, близько, недалеко. Хотілося б знати точну адресу і час. Тож, коли йдеться про приблизну кількість чи час, вживайте прийменники «близько», «приблизно», «майже», «орієнтовно». Не біля, а майже годину тривала наша зустріч. Не біля, а приблизно 10 їх було. Не біля, а орієнтовно 30 різновидів троянд відомо. Говоріть українською правильно, а я для запам'ятовування цього правила розповім анекдот. Ви чому запізнилися на лекцію? Вибачте, професоре, вчора ліг спати біля 2-ї. Іншим разом всю ніч спіть з однією.